Стало відомо, які будинки забудовники добудують в першу чергу. Ну, дуже-дуже цікаво. Ти що думаєш? Я думаю, що це неправда. Ти на омняке чи що? А коли запрацює ринок, як ти думаєш? Коли закінчиться війна. Вітаю вас, друзі, на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Пастеренко Костянтин, засновник міжнародної компанії «The Capital». І я знаю про нерухомість не щуток. І сьогодні мені допоможе провести сьогоднішній випуск без цензури «Ньюс». Але, напевно, сьогодні цензура в нас буде. Хто? Леонель та Константин. Друзі, і перша новина на сьогодні. Кращі хмарочоси світу 2022. Визначено кращі хмарочоси світу за версією щорічної премії Emporis Skyscraper Award 2022. До трійки кращих проєктів цього року увійшли незвичайні проєкти. Хмарочос Валей, розташований у діловому центрі столиці Нідерландів, Амстердамі, визнаний переможцем щорічної премії Emporis Skyscraper Award. Цей багатофункціональний комплекс трьох веж складається з офісів, торгових площ, зон відпочинку та розваг. Це проєкт всесвітньо відомої архітектурної нідерландської студії. Найвища вежа досягає висоти 100 метрів. Для створення спеціально зубчастого фасаду використовували параметричний інструмент, створений у співпраці з інженерним бюро АРУП. Крім того, завдяки йому вдалося точно розрахувати унікальний зовнішній вигляд будівлі, врахувати попадання денного світла всередині, структурні обмеження та конфіденціальність життя його мешканців. Друге місце в рейтингу дісталось хмарочосу 111 West 57 Street з висотою 435 метрів, розташованого в Нью-Йорку, в США. Цей проект студії Shop Architects, офіційна найвища у світі башта у співвідношенні ширини та висоти 1 до 24. Вона височить над мегаполісом як голка. Фасад складається з теракотових панелей з 22 різними наборами контурів, які контрастують із бронзовими деталями та скляною навісною стіною. Ця житлова висотка з дуже дорогими апартаментами, які можуть собі дозволити ультрабагаті люди, вартість житла стартує від 57 мільйонів доларів. Третє місце дісталось, напевно, найдивнішому хмарочосі NV Tower від студії A&A Architects. Він розташований в Софії, Болгарія. Висота будівлі всього 106 метрів. Творці проекту надихалися природними кристалами, тому щоб посилити кристаличну тему, кожен поверх будівлі названий в честь свого кристала та оформили відповідними кольорами. Що ти думаєш? Прикольні хмарочоси? Угу. Мені також подобаються хмарочоси. Ці перший хмарочос дуже дивний. Мені дуже цікаво подивитись його вживу. Другий я бачив. Угу. Він на Централ Парку в Нью-Йорку, коли я був, його ще тільки будували. Ну а третій він тут поряд у нас у Болгарії. Я думаю, якось заскочу на нього подивитися. Ну а ми переходимо до наступної новини. Друзі, в мене чудова новина для вас. Якщо ви хочете продавати нерухомість в Дубаї, я запрошую вас на співбесіду в наш офіс, який знаходиться в самому серці Дубаї, біля Пальми. Це 550 метрів простору для комфортної праці нашої української команди в Дубаї. Welcome to the team! Ну що, друзі, наступна новина. Ти готов коментувати наступну новину? Як купити житло дистанційно? Відомий український девелопер розповів про зручний спосіб. В часи, коли чимало українців не мають можливості приїхати особисто в офіс, щоб заключити угоду про купівлю житла, девелопери йдуть їм на зустріч та пропонують засвідчити покупку онлайн. Все, що для цього потрібно – інтернет та наявність електронного цифрового підпису. Так, корпорація нерухомості Real пропонує покупцям інтерактивний маркетплейс, за допомогою якого будь-хто може обрати одну з тисячі абсолютно реальних квартир. При цьому за лічені хвилини користувачі зможуть з'ясувати кожну дрібницю про об'єкт, який їх зацікавив. Головне, що на підборі квартири онлайн процедура не завершується. Девелопер також пропонує вкласти онлайн саму угоду. Все, що для цього потрібно – електронний підпис. Для того, щоб придбати квартиру у новобудові дистанційно, вам необхідно вибрати квартиру на сайті корпорації, перейти на сторінку контакт-центру та зв'язатися з консультантом. Створити власний електронно-цифровий підпис, я так розумію, це в дії. Зареєструвати на сервісі електронного документообороту вчасно. Відкрити надісланий вхідний документ від Real та ознайомитись з ним. Ну, дуже-дуже цікаво. Тобто, що є така можливість. А що думаєш ти? Ти представляєш, що можна купувати квартири тепер в інтернеті, синок? Як машинку можна купити і квартиру також. Вибрати по інтернету і купити. Круто? Я хотів, щоб ще було там більше, щоб було ще второй етаж. І горка з второго етажа. Ще є горка з
Ого. Пентхаус чи що? Ну, я вважаю, що такий сервіс є у світі, і дуже круто, що наші забудовники слідкують за такими трендами і дають таку можливість нашим покупцям купувати квартири онлайн. Я вважаю, що ми вже до цього прийшли. Я тільки ще не розібрався, яким чином будуть відправлятись гроші для того, щоб оплатити цю квартиру дистанційно. Процедура, напевно, якась є. Ну, поживемо, побачимо, як це буде працювати. Дай Бог, щоб такі сервіси продовжувались створюватись. Я сподіваюся, що інструкція для вживання цього продукту у нас буде. Стало відомо, які будинки забудовники добудують в першу чергу. На тлі здорожчання собівартості будівництва, яка становить в середньому 20-25% в доларах США, дуже, дуже цікаво, та умовах майже нульового попиту, українські забудовники зупинили реалізацію нових проєктів, зосередившись на зведенні житлових комплексів на завершальних стадіях будівництва, в яких вже продано понад 60-70% запланованих квартир. Про це повідомив співвласник та керуючий партнер компанії InSPI Development. За його словами, ситуація на первинному ринку житла восени 2022 року мало чим відрізняється від попередніх літніх місяців. Фахівець вважає, що до кінця року мало ймовірні будь-які стрибки попиту, адже інвестори чудово розуміють всі ризики, пов'язані із вкладанням коштів у будівництво. Він зазначив, що станом на початок вересня актуальний попит становить лише 7-10% від довоєнного. На його погляд, частково пожвавлення покупців можливе із запуском з 1 жовтня нової державної іпотечної програми для окремих верств населення під 0,7% річних. За його даними, переважна більшість потенційних покупців цікавляться об'єктами на рівні готовності 80% і вище. ЖК, в яких процес внутрішнього оздоблення, приєднання до інженерних мереж, облаштування прибудинкової території тощо. З очікуваним періодом введення в експлуатацію до 6 місяців. Ну, що тут хочеться сказати? Ти що думаєш? Я думаю, що це неправда. Правильно, тому що на ринку немає у нас ніяких, на первинному ринку немає ніяких 7-10% від довоєнного часу. Якщо навіть брати економ-сегмент і брати середній сегмент, там комфорт, комфорт плюс, а я мовчу про преміум сегмент. Тобто, якщо у нас там залишилось 7%, ну то максимум. Я вважаю, що зараз первинний ринок показує 3-5%, якщо реально. Тобто 7, це якщо його так розмішати з вторинним ринком, може ми 7 і нашкребемо, але це не точно. Тому казати про те, що зараз якесь може бути пожбавлення, навіть іпотечна програма, ну, іпотечна програма може працювати для кого? Для тих, хто залишився без житла. Але ми розуміємо, що ця державна іпотечна програма, де держава буде компенсувати, там виділені вже гроші, але ви повинні розуміти, що поки що це тільки для трьох категорій – військові, медики і вчителі. Все. Більше ніхто скористатись цією іпотечною програмою не зможе. А тут ви повинні розуміти, що ще потрібно цю квартиру буде відремонтувати. Тобто купити квартиру, виплачувати відсотки, і щоб у вас ще були гроші для того, щоб ви її відремонтували, щоб там жити, чи здавати її в оренду, це вже інше питання. Тобто взагалі на цю програму держава витратить близько 145 мільярдів гривень впродовж цього та наступного років. Тільки ви повинні зрозуміти, що ці гроші держава буде витрачати тільки на компенсацію відсотків. Тобто якщо ви берете в банку, наприклад, там під 17-18%, оцю різницю між 7% і 17%, оці 10% це буде відшкодовувати держава. Щоб ви зрозуміли, як буде витрачати ці гроші. Ці гроші не будуть даватися людям, наприклад, на купівлю, тільки компенсація відсотків. Угу. Ти на мене кечиш? Ти розумієш, що взагалі на ринку відбувається? Угу. Тяжко? Угу. А коли запрацює ринок, як ти думаєш? Коли закінчиться війна. А коли вона закінчиться, як ти вважаєш? Коли не буде повітряної тривоги. До твого дня народження наступного ми переможемо? Так? Друзі, до 1 вересня тоді чекаємо на перемогу. Це прогноз від Леонардо. Сьогоднішній випуск для вас провели я, Писаренко Костянтин. А я, Писаренко Леонардо. Я сподіваюся, що цей випуск вам сподобався. Ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі, що вам сподобалось. І до нових зустрічей. Пока-пока. Підпишись на канал мого тата.
Можеш за нос укусить? Можно? Тогда я кушу за нос. Я тебя поздравляю с почином, сынок. І за це ми тебе вітаємо. Ух ти, глянь, що в тебе є. Я хочу.